Так. Теперь нам надо вообще рассказать людям, что такое пилорама. Правильно? Да. Что это за проект? Почему он двинется? Что тут происходит? Вот как ты вообще начал этим заниматься? Мне просто интересно. Хорошо. Раз, два, три. Все, разлепли. Так. Мне так же распределяют украинское. О, да. Значит, что такие панорамы, чему я в Вінниці, що це за проект. Цей проект зародився рік тому. Він зародився в Києві, в сімейній панорамі. Його придумала я і близька мені людина Сергій Ковальов, і ми з ним спільно почали входити в місто і робити певні тимчасові інтервенції в середовищах дещо депресивних, чи закинутих, чи з такого плану, як, наприклад, у Вінниці, забутих жителями. Ось, і почавши робити такого плану проекти, залучаючи жителів, ми відчули, що це справді актуально для нашої ситуації, що у нас відбувається в Україні. На жаль, що поки в Вінниці ми не залучили жителів. А в Києві як у вас проєкт пройшов? Що ви робили? В Києві було ряд проєктів. Перший, справді, який був реалізований від нас як колективу «Пилорама», був проєкт «Дошки ідей на Пазняках», який був націлений на те, щоб викликати певну реакцію жителів на чорному полотні дошки, де вони могли писати певні меседжі і обмінюватись контактами, телефонами, там, віддавати своїх котенят там один одному. Там, наступні проекти були в гаражах на контракторії, де ми розгрібали гори сміття і створювали терасу. Ось і був проєкт на березі Дніпра в рамках архітектурної резиденції «Connection», де ми дали вихід до води, до Дніпра. Наступні проєкти йшли один за одним. Один із останніх, які ми спільно реалізовували, це був Славутич, де було саме 4 члени нашого колективу «Пилорама», де разом саме з жителями і з гостями фестивалю 86 ми створили трибуни, вуличні меблі, які мігрували містом, перемістились на пляж, частину якісь кафе взяла. Тобто цікаво робити певну інтервенцію, спілкувати за тим, як вона живе. А скільки у вас всього пилорами? Пилорами вільних колектив, і нас було 4, зараз ми так трохи розпрошились і розбіглись, і на даний момент у нас двоє людей, які задумали сам колектив, тому наразі, якщо ви захочете доєднатися, ви це зможете зробити чи в Вінниці, чи в іншому місці, де ми будемо, і сподіваюся, вдасться в'їхати в велику кількість міст для того, щоб робити такого плану проєкти, де архітектор зможе відходити на другу роль, да, і ставати певним таким поводарем, помічником для того, щоб справді реалізовувати речі спільно з людьми, які не мають в цьому досвіду. Ось, так що сподіваюся, нам вдасться і молиться ближчими днями долучити, коли будуть перші результати, перша там структура і почнуться монтажі меблів. Ось що цікаво саме, що це більш такий практично освітній проєкт, який націлений на те, щоб долучати людей до самого процесу і еволюції самої першої задумки, яку ми надаємо. Я як розумію, ну, ідея в тому, щоб не просто побудувати якусь штуку, яка буде, а щоб люди вклинювалися в роботу і потім, ну, через це вони могли там піклуватися, так, наприклад, про своє місце, ось на це звертали увагу. Так, звичайно, що були інші сприйняття середовища, які повністю там раніше